У прибутковому будинку Підкіса на Пушкінській 8 знищили дві фрески відомого художника Юрса. Замість того, щоб відреставрувати витвір мистецтва, його заштукатурили, а тепер створюють новоділ. Ось такий вигляд одна з фресок мала раніше. Ремонтники зашпаклювали її та змінили сюжет у бокових фрагментах. Ремонтно-реставраційні роботи виконуються на замовлення міського управління капітального будівництва. За реставрацію підрядник отримає понад 6 мільйонів гривень. Водночас, за словами краєзнавця Дмитра Жданова, роботи проводяться без погодження з обласним департаментом культури та з багатьма порушеннями. Здесь нету счета информационного с указанием, кто проводит реконструкцию, на каком основании, кто выдавал разрешение. Здесь должен быть указан проект этой реконструкции, этого ничего нету. Соответственно, это еще одно нарушение закона. Потрапити та зафіксувати знищені фрески журналістам та краєзнавцям сьогодні не вдалося. Адміністрація тутешнього готелю каже, що триває ремонт, тому вхід до арки закрито. Історик розповів, що у вівторок інспектори департаменту теж не змогли туди потрапити, тому що саме коїться за парканом – загадка. Відзначимо, автором фрески є художник Юрс, він же автор мавританської мозаїки в пасажі.